Посереду 1 березня у селі Жадичин Луцького району близько 19 години загорівся Volkswagen Jetta. Вогонь знищив моторний відсік, салон, лобове скло, колеса, бампер автівки, пошкодив її лакофарбове покриття. 38-річний власник транспортного засобу не постраждав. Рятувальники ймовірною причиною пожежі вважають розгерметизацію газової системи, однак розслідування щодо причини та обставин інциденту триває.